Мої шанування, вітаю глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Дякуємо вам за довіру. До нашого ефіру я з радістю доєднюю Віталія Портникова, журналіста, публіциста, громадського діяча. Пане Віталію, слава Україні! Дякую, що знайшли час. Героям слава. Добрий день. Пане Віталію, сьогодні Львів, можна сказати, Україна прощається з громадською діячкою, колишньою народною депутаткою, мовознавицею Іриною Фаріон. Я нагадаю, що напередодні її було, я можу сказати з певністю, цинічно вбито, застрелено пострілом у скроню. Вбивцю ще не знайшли, але що втратила, на вашу думку, Україна і чи розуміють українці цю втрату? Я думаю, що головне, про що ми маємо говорити, це про політичний терор. Тому що політичний терор – це найбільш огидне з'явище, яке ми можемо спостерігати в будь-якій країні, яка сподівається бути демократичною. І політичний терор – залякування людей, створення атмосфери невпевності, нестабільності. Воно, звичайно, теж є частиною ось цієї війни, яку Росія веде проти нашої країни. Ми зараз навіть не говоримо про те, ким був виконавець цього злочину. Чи був він пов'язаний з російськими спецслужбами, чи не був. Це ще все залишається з'ясувати. Але сама атмосфера ненависті, роз'єднання суспільства, саме переконання в тому, що питання політичних поглядів і позицій мають бути вирішені ось вбивством. Це найбільш серйозна проблема. Розумієте? І мені здається, що кожен з нас, якими б не були його уявлення про ці погляди, які сповідувала Ірина Фаріон, про ту політичну позицію, яку вона захищала, має насамперед саме це усвідомлювати. Що будь-яке політичне вбивство, навіть людини, з якою ти не погоджуєшся політично, я, скажімо, не можу сказати, що я хотів би один день прожити в країні, про яку мріяла Ірина Фаріон. Не хотів би. Але я вважав завжди, що дискусія з Іриною Фаріон із прихильниками таких політичних поглядів має відбуватися на телевізійних площадках, в медіа, під час виборів. Сам виборець має вирішувати, чи хоче він бачити таких людей у парламенті чи у місцевих органах влади. А ці люди вже доводять свою компетентність і здатність до компромісів з іншими політичними силами. Це ж найголовніше. І тому це не питання про втрату. Ми сьогодні можемо втрачати більш значних людей, завтра менш значних людей, якщо буде політичний терор. Ми сьогодні можемо втрачати тих, хто нам подобається, і з цього приводу, звичайно ж, висловлювати глибокий жаль, а завтра буде вбитий той, хто нам не подобається. До речі, я хочу нагадати, що коли вбивали когось, хто нам не подобається, українці патріотичних поглядів не висловлювали такого жалю, як зараз, коли вбили Ірину Фаріон. Згадаю вбивство Олеся Бузини. Людина, яка ні у кого з нас не викликала жодної емпатії своїми поглядами і тестами. Але політичне вбивство, воно завжди політичне вбивство. Коли сьогодні вбивають того, хто тобі не подобається, завтра б'ють того, хто тобі подобається, а післязавтра застрелять самого тебе. Тому і ми хочемо побудувати державу, в якій таких традицій немає і не буде. Тим більше, що я хочу нагадати, що політичні вбивства – це давня традиція тих територій, на яких ми живемо і з яких складається теперішня українська держава. От я розмовляю з вами з Києва. Київ – це взагалі столиця терору Російської імперії. Ви знаєте, яка кількість терористичних акцій тут була на початку ХХ століття? Скількох там чиновників, якихось політичних діячів тут було вбито радикальними силами. Ні, до речі, я ніколи не задумувалася. Це була звичайна буденність київського життя. Мій колега Андрійко Кацюха навіть написав про це роман. Це можна почитати, воно є частиною української літератури. Тепер подивимося на Львів. Львів був столицею терору, який нам завжди вдавався якоюсь частиною героїчного минулого. Але терор – це ніколи не героїзм. І ми знову-таки ходимо по львівських вулицях, і бачимо меморіальні дошки людей, які були учасниками терористичних акцій. І кажемо, у них не було ніякого іншого виходу. Так, можливо, якщо говорити там про 20-30 роки минулого століття, терор був буденністю в кожній країні. Люди, які вважали себе політичними діячами, насамперед були терористами, тому що сама відсутність реальних демократичних інституцій, там, де вони знаходилися, доводила
їх до єдиної політичної програми, до програми терору. Але це ніколи не можна глорифікувати. І людина, яка, скажімо, ходить із квітами до пам'ятників людей, які були учасниками, організаторами терористичних актів, має завжди пам'ятати, що завтра вона сама стане жертвою терористичного акту. Тому ми маємо боротися вже в нашому 21 сторіччі за демократію, яка визнає вибори, яка визнає повагу, яка не визнає терору. Ми маємо нагадувати, що таке терористична держава – це Росія, яка завжди зараз, в 21 сторіччі, називаючи терористами діячів за національно-визвольну боротьбу українців, 100 років тому, підкреслююся, 100 років тому, зараз здійснює один терористичний замах за іншим. Діє, як звичайнісінька гігантська терористична організація, надсилає своїх спецслужбовців до різних країн світу, щоб вони вбивали, труїли, залякували, вішали, все що завгодно. От тут треба зрозуміти, що ми з вами живемо в 21 віці. 21 сторіччя – це не час для радикальних політичних поглядів. І для роз'єднання людей. Такі радикальні політичні погляди, така неповага до своїх співвітчизників – це завжди огидно. Це не час для терору. Терор, вбивство беззахисних людей, які не можуть тобі нічим відповісти, вбивство літньої жінки, яка просто не може навіть дати опір тому, хто її знищує, це огидно. А вже потім можемо говорити про значущість тієї чи іншої особи. Життя, воно у кожного цінність. І у того, хто був на екранах телебачення і колись обирався до Верховної Ради, і у звичайної людини, яка може стати жертвою терористичної небезпеки просто тому, що вона буде поруч з цією значущою людиною проходити. Це однакова цінність життя, розумієте? Саме тому так важливо боротися з терором, саме тому так важливо, щоб були ефективні наші правоохоронні органи. Я згадаю, що це не перше таке вбивство останніх тижнів. Першим за цим сценарієм був вбитий казахстанський опозиціонер, журналіст Айдос Садиков. Я про це чимало говорив, а більшість українських медіа це просто не помітили, тому що вирішили, що це якийсь поодинокий епізод. А я казав, що це не поодинокий епізод. Це початок атмосфери терору в українському суспільстві. Просто так тестується ця атмосфера терору. Помітьте, що вбивство Айдоса і вбивство Ірини відбувалися практично за одним і тим самим сценарієм. Стеження за людиною, перебування по її місцю проживання, потім зухвалий підхід і вистріл в скроню, щоб не залишати жодних можливостей вижити. Я, до речі, хочу закликати людей бути більш обачними і більш уважними до того, що відбувається навколо них. От коли сусіди Ірини Фаріон говорять, що людина, яка збиралася її вбити, тиждень там чи скільки, приходила до цього двору, там сиділа на лавочці і спостерігала за тим, що відбувається, я думаю, що в будь-якій іншій країні, в Німеччині, у Франції, в Італії, люди, які бачать таку незрозумілу людину на своєму подвір'ї, вже повідомили про правоохоронних. От я над цим розмірковувала, але, пане Віталію, я би не хотіла тут звинувачувати сусідів, тому що з того, що говорили сусіди, вони спілкувалися з тим з тим молодиком, якого підозрюють. Вони питалися в нього, що він тут робить, чи з ним все гаразд. Тобто вони вели розмову. Але вони не отримали ніякої переконливої відповіді на свої питання. Але я себе поставила на їхнє місце, я собі подумала, якби я була звичайною, наприклад, Марією Шиманською, яка не працювала би в журналістиці, не мала би телевізійного досвіду і медійності, була би просто звичайною, там, наприклад, Марією Шиманською, яка має звичайну роботу, наприклад, пенсіонеркою, так? І я би подзвонила в поліцію і сказала: "Добрий день, мене звати Марія Шиманська, тут якийсь молодик крутиться біля мого будинку". Мені би сказали: "Пані, заспокойтеся, в кращому випадку, може би приїхав патруль перевірити юнака". Але це в кращому випадку. Ви займаєтеся зараз передбаченнями. Ваша задача громадянки повідомити. Якщо таких громадян є кілька, то правоохоронні органи мають реагувати. Якщо вони не реагують, це питання до правоохоронних органів. Врешті-решт, ви знаєте самі, що у вас у будинку живе відома людина, колишня народна депутатка. Тобто політична значуща персона. Ви могли б хоча б її попередити. Я перепрошую. В мене була ситуація в житті, коли я отримав, там, мені здається, на меседжер Фейсбуку повідомлення від незнайомої людини, яка там живе десь неподалік від мого будинку, яка мені написала: "Пане Віталію, ви сьогодні йшли по подвір'ю моєму, я стояв на балконі, і я бачив, як за вами йде якась непідозріла людина. Вона йшла рівно за вами у вашому напрямку".
Будьте, будь ласка, обережні, тому що за вами ходить якась людина. Я звернувся до правоохоронних органів. Правоохоронні органи з'ясовували цю ситуацію протягом місяця. Цю людину не знайшли. Вона зникла. Але я абсолютно не знаю, що було б, якщо б не було цього сигналу цієї звичайної людини. І чи не була ця людина, яка за мною йшла, дійсно на щось налаштована. Бувають же просто божевільні, розумієте? Не обов'язково бути агентом спецслужб, можна бути просто божевільним, який, якщо ти бачиш, що за тобою стежать, з тебе підозрюють, просто зникає. Ця ж людина, яка немов би здається божевільною, абсолютно професійно все зробила. В неї не було телефону, щоб її якось відстежити. Вона відразу зникла з місця злочину. Тобто, звичайний молодик, який точно не знав, як вбити пані Ірину, так, щоб не було ніякої відповідальності за це вбивство. Так що оце треба закінчувати з цією, по-перше, з хатою, з крайністю. Якщо українці будуть ставитися до цього так, всіх перестріляють і їх самих. Тому що спочатку почнуть вбивати громадських діячів, а потім будуть вибухати їхні будинки, як це було в Росії. Так що якщо ви думаєте, що ви звичайна людина і, умовно кажучи, Фаріон б'ють, когось ще вб'ють, а вас це не обходить, бо ви по телебаченню не з'являєтеся, не турбуйтеся. Завтра захочуть вбити якогось вашого сусіда, журналіста чи народного депутата і просто підірвуть ваш чудовий будинок з вами, і вашими дітьми, і вашою сім'єю. Не подумають про вас, буде навіть цікавіше, я б сказав, тим, хто це організовує. Так що думайте про власну безпеку, коли думаєте про ближнього. І, по-друге, це варто довіряти правоохоронним структурам, треба з ними співпрацювати. В ситуації війни, якщо суспільство не буде працювати з правоохоронними спецслужбами, на суспільство чекає терор, смерть і безвихідь. От це, що я можу сказати. А правоохоронним службам теж треба думати про те, як забезпечувати довіру, безпеку соціально значущих осіб також. Думати, реагувати на такі сигнали. От якщо б ви зателефонували і сказали, ви знаєте, тут незрозуміла людина ходить по моєму подвір'ї, а в моєму будинку живе колишня депутатка Ірина Фаріон, то будь-який правоохоронець мав би задуматися про це. От пам'ятаєте історію з інсценюванням замаху на журналіста Аркадія Бабченка? Коли спочатку повідомили, що він загинув, а потім, що він не загинув, і нас всіх викликали до СБУ, і пропонували охорону. І я тоді, до речі, був ініціатором ідеї, оскільки я вважав, що у держави немає можливостей забезпечити кожному з тих, хто був в цьому списку, охоронця. Я б запропонував, щоб, це нереально, ви розумієте, просто там було багато людей, і якщо до кожного прикріпити охоронця, то за великим рахунком не залишиться охорони для якихось важливих свідків, для будь-кого. Це просто не в нашій країні, немає таких можливостей. Але я пропонував, щоб нам поставили внутрішню охорону. Тоді. І її дійсно поставили. Я багато часу, кілька років, прожив з тривожною кнопкою, так званою. Щоб якщо буде хоча б втручання в квартиру, щоб я міг повідомити поліцію. Але як ставилися до цього мої колеги? І з глибоким скепсисом. Вони над цим всім сміялися, кому вони потрібні. Вони вважали, що це держава спеціально робить, щоб за ними такими видатними і значущими організувати стеження, побачити, з яким там депутатом чи з яким олігархом вони, не дай Боже, зустрічаються. А я, оскільки в мене є російський досвід життя, точно знав, що кожен з цих людей може завтра перетворитися на труп, і ми будемо його ховати. Просто тому, що окрім того, що є російські спецслужби із великим переліком людей, яких вони мають фільтрувати, зліквідувати. І я вас просто чітко можу вам сказати, що якщо ви побачите цей перелік на літеру «Ш» по Львову, то ви там є. От можете навіть не сумніватися. Як і багато інших наших колег, які навіть не уявляють цієї небезпеки. Це великі списки. Я пам'ятаю, що мені зателефонував один мій хороший знайомий в перші дні війни і сказав: Віталій, в мене одна хороша для тебе новина і одна погана. Людина пов'язана із такими інформованими джерелами. І він говорить: ти знаєш, ми в принципі бачили ось ці російські списки. І звичайно і ти там є, і я там є. Але це такі великі списки, що вони ніколи ні до кого не доберуться. Там тисячі людей. Я їм казав: ти просто дивна людина. Росіяни і вб'ють ці тисячі людей. Тут нема чому радіти. В них просто широкомасштабна програма зачистки, денацифікація.
Я тут можу, пане Віталію, просто сказати так. На початку повномасштабної війни мені на пошту прийшло повідомлення, лист з закликом здатися прийняти Путіна свого як нового президента. Я цей лист направила в Службу безпеки України. І так, видатні особи є в цьому списку, і, очевидно, Ірина Фаріон там теж була. Я вас переконую, що Ірина Фаріон за своє життя отримувала величезну кількість погроз. Так. І не одну. Тепер питання, як вона до цих погроз ставилась? До цих погроз треба ставитися просто як до фокусів місцевих божевільних? Чи до реальних погроз людей, які можуть здійснити злочин? От людина, якщо вона займається політичною діяльністю, має пам'ятати досить просту річ. Що серед десятків людей, які просто тобі пишуть якісь повідомлення з погрозами, завжди знайдеться той, хто цю погрозу реалізує. Тому до цього треба ставитися уважніше. І правоохоронним органам також треба ставитися уважніше. І, повторюю, я вважаю, що в цьому ставленні до цієї історії з списком журналістів була раціональність в тому, що ця людина, яка цей список створювала, вона була так званим ініціативником. Вона хотіла вислужитися перед російськими спецслужбами. Це навіть не питання в тому, що російські спецслужби там передавали якісь списки. Ось вбий там, умовно кажучи, того журналіста, ту журналістку, зліквідуємо того, зліквідуй Портнікова, там таке. Ні, це не так працює. Вона вважала, що чим більше вона таких людей знищить, тим більше буде її вага в очах кураторів. Так теж можна підходити. І це різновид божевілля, як ви розумієте, тому що спецслужби працюють інакше, але на пострадянському просторі, на жаль, окрім професійного підходу, в лапках до професійного вбивства, є щось таке аматорський підхід. Намагання бути кращим учнем. Ми маємо пам'ятати, що ми живемо в країні, яка вийшла з Радянського Союзу. А в Радянському Союзі маленький Володя Путін бігав до КГБ школярем і питав, коли ви мене візьмете на роботу, я хочу у вас працювати. І таких ініціативників тут дуже багато. Що в Росії, що в самій Україні. І цих людей треба стерегтися. Бо ці люди заради ось цієї своєї божевільної мети підуть на будь-який злочин. Можливо, ми саме з такою людиною мали справу, я не знаю. Так, тут я мушу сказати, знаєте, під час нашої розмови в мене на устах посмішка. Я процитую Лесю Українку: щоб не плакати, я сміялась, тому що насправді ситуація дуже критична, я б її навіть так описала, і загострена для нашого суспільства. І коли Ірину Фаріон, це жахлива загибель, називають політичною жертвою і ледь не таким, як вони це правильно формулюють, на голові крутиться, що вона стала ідолом оцієї жертви, яка мала би розсварити українське суспільство. Сакральною жертвою. Дякую, пане Віталію. Тому що ці люди думають, от як вони думають, що якщо я, скажімо, неприхильних політичних поглядів Ірини Фаріон, то я буду радіти, що її вбили. Так. А моя думка завжди перша. Якщо вбили Ірину таким наглим чином, то можуть бити будь-якого носія інших поглядів. Це терор проти українців, тому що ми самі в своєму політичному і суспільному середовищі знову-таки розберемося. Я завжди нагадую свою тезу Майдану 2013-2014 років. Коли ми стояли на Майдані поруч з Олегом Тягнебоком, з Іриною Фаріон, з іншими діячами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Мені здається, це був час, коли я один раз в житті взагалі бачив Ірину Фаріон. Більше ніколи її в житті не бачив. От тільки під час Майдану один раз. І всі питали, як ви можете, Віталій, бути поруч з діячами Всеукраїнського об'єднання «Свобода», політичну програму яких ви завжди завзято критикували в усіх публічних просторах. І я казав, що дуже просто. Тому що нас об'єднує з активістами і прихильниками Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ідея в тому, що українська держава має існувати. Я хочу ліберальної української держави, в якій велика кількість поглядів, які сповідуються активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода», буде в принципі виключено з порядку денного. А вони хочуть консервативної української держави, в якій велика кількість поглядів, які я сповідую, теж не буде прийматися державою. Але це держава, яку ми хочемо побудувати, українська держава. А люди, які проти нас борються, вони хочуть, щоб тут України не було. Ми самі вирішимо, більшість українців вирішить, якою їм потрібна держава. Україна Віталія Портнікова чи Україна Ірини Фаріон. Це не однакові держави, але це Україна. А люди, які з нами борються, хочуть, щоб тут була Росія. І тому ми об'єднуємося. До речі, як це було в перше десятиріччя існування незалежної Латвії, коли там була сильна російська партія, яка ніколи не входила в уряди. Але для того, щоб вона не входила в уряди,
всі партії прихильників латвійської незалежності і розвитку латвійської культури, мови тощо, від лібералів до крайніх націонал-радикалів, завжди об'єднувалися в правлячу коаліцію. Тому що для них цінністю була Латвія, розумієте? Так. Їхня радикальна партія називалася Тевзеве Унбрівібай. Вітчизні і свободі. Це напис на статуї свободи у Ризі. Вітчизні, але цей напис можна було всій коаліції цій надати. І я завжди закликав саме до таких українських коаліцій. Я завжди нагадую, що на виборах 2019 року прихильники націонал-демократичних поглядів у першому турі мали більшість. За націонал-демократичних кандидатів проголосувала більшість. А прихильники проросійських і популістських кандидатів були в меншості. Однак саме тому, що прихильники націонал-демократичної української ідеї не об'єднуються, другий тур виборів 2019 року відкрив нам ту дорогу, по якій ми зараз йдемо, невідомо з яким фіналом. І так було завжди в нашому політичному процесі. Після 2014 року я вимагав об'єднання всіх українських національно-демократичних сил, партії Майдану, в єдину коаліцію, щоб ми ніколи більше нікому з тих, хто за Росію і за Путіна, і з тих, кому яка різниця, владу і країну не віддавали. Тому що віддати їм владу – це значить віддати країну і пропустити її в провал. На превеликий жаль, ніхто до цього ніколи не прислухався. Всі політики українського спрямування завжди були політичними егоїстами. І в результаті ми маємо те, що маємо, і сподіваємося, що ці сили, які прийшли до влади 2019 року, саме під впливом Володимира Путіна і його готовності знищити Україну і відібрати у них владу, змушені ставати на нашу позицію. Вони чому стають? Тому що їм чітко кажуть, ви не будете тут правити, ми вас знищимо, як Путін сказав. І вони просто змушені, не маючи нічого спільного з українською націонал-демократичною програмою історично, до нас наближатися. Але чому? Для того, щоб вони до нас наблизилися, треба, щоб ракети стріляли по їхніх будинках, треба, щоб безпілотники вбивали їхніх дітей, треба, щоб Путін погрожував смертю Зеленському і його співробітникам. Це ж теж ненормально. Можна якось в мирний час домовитися між собою, щоб такого не допустити, правда? Пане Віталію, на вашу думку, цей політичний терор буде тривати? Так, звичайно, він буде тривати і нарощувати обертів. Саме тому нам потрібна сильна правоохоронна система. Саме тому маємо пам'ятати дуже важливу річ, що суспільство має за цим уважно стежити. Це, що я казав. І я хочу сказати ще одну річ важливу в цьому плані. Що ми гіпертрофуємо значення воєнних дій. Тому що ми весь час кажемо, дуже важливо те, як будуть розвиватися події на фронті. Скільки нам дадуть зброї, скільки людей ми мобілізуємо, як ми втримаємо окупанта на лінії розмежування і чи зможемо наші території звільнити. Це дуже важлива частина війни. Однак в довгій війні, а це довга війна, яка може тривати роками, важливим стає те, чи не буде вигризена держава внутрішньо. Тому що я нагадую, що після Першої світової війни Німеччина капітулювала в момент, коли жодного іноземного солдата не було на її території. А всі німецькі солдати знаходилися на інших територіях. На територіях інших держав. А Німеччина підписала ганебну капітуляцію. А чому? А тому, що Німеччина згнила з внутрішнього. Тому що її населення втратило будь-який позов до опору і хотіло тільки власну владу повалити. Те ж саме було з Російською імперією. Російська імперія була в таборі переможців у Першій світовій війні. Однак лютнева революція і жовтневий переворот привели до того, що ця держава згнила. І замість того, щоб бути в таборі переможців, вона завжди опинилася в таборі фактично переможених і ізольованих країн з тоталітарною диктатурою. Якщо ви не можете утримати стабільність у тилу, так званому, то ваша армія, навіть утримуючи ворога на лінії зіткнення, потім повертається в порожнечу. Потім виявляється, що їй в буквальному сенсі слова нема що захищати. І це логіка довгої війни. Тому що коли мова йде про 6 місяців, про 9 місяців, головне ваша військова перемога. Після 2-3 років головне, чи взагалі втримається територія, яку захищає армія. Щось там буде, чи нічого взагалі не буде. Чи будуть тільки люди, які будуть мріяти про одне, щоб це закінчилося і не має значення під яким прапором. Ось яка ідея є в голові у президента Російської Федерації Володимира Путіна. Ось який план, який замінив його план Бліцкріга. І це абсолютно виправданий з історичних, я б сказав, паралелей і прецедентів план. Ми маємо про це пам'ятати.
І ось коли починається знищення інфраструктури, терор, це все воно до цього має йти з російської точки зору. Знову-таки, вони помиляються в багатьох речах. От як вбивством Погрєва. Ніяка сакральна жертва не роз'єднає українців. Але страх, він буде посилюватися по ходу по продовження політичних вбивств. Ніяке знищення інфраструктури не дозволить українцям думати, що вони готові йти на ганебні поступки Російської Федерації. Але люди все більше і більше, без всякого бажання поступок, будуть просто залишати територію держави. Навіщо йти на поступки? Краще жити в іншій країні і не йти на поступки росіян. Це теж логіка, як ви розумієте, політичного моменту. Якщо я хочу врятувати своїх дітей, свою сім'ю, не жити в холоді, не жити у відсутності світла і тепла, але я не хочу ніяких поступок Путіну, то я переїжджаю. Теж може бути логіка, і вона буде посилюватися з роками війни. І це теж, на що розраховує Путін. Йому потрібна не поступка, йому потрібно, щоб було менше населення. Когось бити, літати, когось вигнати. Пане Віталію, я можу, звісно, помилятися, але коли були у передвиборчій гонці на посаду власника овального кабінету Байден і Трамп, вже всі таке враження зробили ставку, що Трамп переможе. І оця зустріч Бориса Джонсона з Трампом, і ця його колонка в Daily Mail про те, що він говорить, що Трамп знає, як зупинити війну в Україні, і це зводиться до того, що Україна повертається на кордони 24 лютого, гарантується вступ України до ЄС та НАТО, при цьому українська армія замінить близько 70 американських солдат, які наразі розміщається в базах Європейського Союзу. На вашу думку, зараз заміна Байдена на Камілу Гарріс, але це ще не остаточно, бо ще демократи мають її підтвердити, вона змінить хід війни? По-перше, не змінить хід війни. По-друге, я ніколи не вважав, що перемога Трампа передбачена. Це Сполучені Штати. Я взагалі не розумію, яке значення має ця Байдена з гонки для виборів Сполучених Штатів. Вибір у Сполучених Штатах – це плебісцит. За Трампа чи проти Трампа. Демократи просто можуть вважати, що їм потрібна кандидатура, скажімо так, більш енергійна, ніж Байден. Але в будь-якому разі люди будуть робити саме такий вибір. Чи хочу я, щоб Дональд Трамп був моїм президентом, чи я не хочу. Так було 20-го року, так буде 24-го. Так що реальні результати цього вибору, особливо коли мова йде про ржавий ланцюг, всі вибори будуть вирішуватися в 3 штатах чи 4. Всюди інших місцях вони вже давно вирішили. Це ми побачимо в результаті виборів, в ніч виборів. Джозеф Байден був більше пов'язаний з іржавим ланцюгом, ніж Каміла Харріс. У нього було більше можливостей перемогти в цих штатах, ніж у Каміли Харріс чи будь-якого іншого демократичного кандидата. Так що я не вважаю, що його зняття щось змінює і додає демократам якоїсь особливої перемоги. Я впевнений, що Джозеф Байден переміг би Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів. Навіть в нинішньому стані. Саме тому, що він був пов'язаний із ржавим ланцюгом. І люди, які були там, голосували за нього, а не голосували за Хіларі Клінтон. Пам'ятаєте? Так, до речі, так. Це все, от і все. Але так, що в мене була чітка впевненість, що Дональд Трамп ніколи не повернеться до Білого дому, якщо він буде боротися з Джозефом Байденом. Тепер це вже не перевірити. Але те, що Дональд Трамп не був президентом Сполучених Штатів до 21 липня 2024 року, це ясно і дилетант. І якщо у демократів були в цьому сумніви, значить вони не знають власної країни. Але тепер хай експериментують з цим плебісцитом за Трампа. Щодо планів Бориса Джонсона і Дональда Трампа, це взагалі не має ніякого значення такого. Тому що абсолютно точною характеристику всім думкам Дональда Трампа дає його колишній радник Джон Болтон, який назвав їх божевільним. І сказав, що Трамп поняття не має, як закінчити війну. І Борис Джонсон не має ніякого поняття закінчити війну. І я вам можу пояснити, чому. З радістю. Будь ласка. Тому що ми весь час живемо в ментальній пастці, в яку ми себе собі загнали. І західні політики живуть теж в цій пастці. От ми вважаємо, що є що все залежить від нас. Володимир Путін висунув нам умови, щоб ми визнали Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області, Крим російськими, відмовилися від НАТО, провели демілітаризацію і таке інше. А ми просто горді, сміливі люди, які ці умови не визнаємо. І таким чином ми можемо закінчити війну тоді, коли нам заманеться. Просто ми маємо піти на умови Володимира Путіна. А ми не хочемо і воюємо. І так багато хто говорить, ось чому наша влада не йде на умови, ви вже втомилися воювати. Західні політики виходять з тієї самої ідіотської парадигми,
що достатньо Путіну щось запропонувати, чого він хоче, віддати частину території України. Або сказати, що Україна не буде в НАТО, або запросити його знову до вісімки, як це говорить Борис Джонсон. Давайте його запросимо знову до групи 8, хай він з нами буде. І відразу все буде гаразд. Так я перепрошую. Володимир Путін вже мав все те, що вони йому хочуть запропонувати. Він був у вісімці, він був енергетичним спонсором Заходу, в нього були Він же отримав частину території України. Ну і, до речі, мав частину території України, абсолютно точно, і вони продовжували будувати північні потоки, правда? Так. І нічого вони його не утримали. Тому я розчарую всіх тих, хто взагалі мріє про закінчення війни. Залиште ці сподівання своїм дітям і онукам. Путін бажає, щоб отримати всю Російську імперію в кордонах Радянського Союзу 1991 року. Для початку. Чому? Тому що не в цих кордонах він не може бути рівноправним конкурентом Сполучених Штатів і Китаю. Він вважає, що тільки в цих кордонах він є реальним конкурентом інших великих держав. Це абсолютно логічно для імперіаліста мислення. Переконати ви його не можете, знаєте чому? Тому що він правий. Тому що без України, без Білорусі, без країн Центральної Азії Росія просто середня держава із схильністю до розкладу. І ми ж весь час самі йому говоримо: та слухай, ти програєш війну і Росія розпадеться. А він не хоче, щоб Росія розпалася. Він хоче приєднати до неї інші території. У Володимира Зеленського немає що пропонувати Володимиру Путіну. І ніколи не було. Тому що Володимиру Путіну потрібна Україна. Як казав Дмитро Медведєв, зберіться, ухваліть рішення про приєднання України до Росії, війна наступного дня закінчиться. В чому проблеми? У вас немає ніяких проблем. У Дональда Трампа нема чого запропонувати Володимиру Путіну. Тому що він не може запропонувати йому Україну і інші колишні радянські республіки. А всі ці партнерства з НАТО, все це вісімка. Путін сам хоче Трампа кудись запрошувати, а кудись не запрошувати. В нього інші амбіції. Більше, ніж амбіції Дональда Трампа. І, до речі, всі кажуть: ой, ну Росія бідна держава, це бензоколонка. Пам'ятаєте, як Джон Маккейн говорив? Так Росія завжди була бідною. Вона коли була багатою? Коли російські війська були у Парижі на початку 19 століття, Росію називали жандармом Європи, вона що, була багатою? Вона була бідною, в неї просто армія була. Головні союзники – армія і флот. І зараз Росія, вона розуміє, що вона бідна, що вона енергетична держава, що в неї немає такої економіки, як Сполучених Штатів. Плювати вона хотіла. Вона хоче всіх залякати. Тих, хто хочуть нормально жити, в комфорті, ті, хто не хочуть воювати, ті, хто не хочуть, щоб їхні діти гинули, і спокійно встановити над ними контроль. Так було все життя, всю історію. І так і буде. І якщо Росія переможе Україну в війні, я вас переконую, вона стане політичним гегемоном Європи і буде про все домовлятися із Трампом чи з Сі Цзіньпіном, так як росіяни захочуть. Все їм віддадуть, тому що шансів не буде. І саме тому треба думати не про всі ці безглузді плани, а про те, як реально це зупинити. В чому важливість України? Я вам поясню. Ось була Друга світова війна. Чехословаччина ретельно до цієї війни готувалася. Збільшила армію, в неї була армія майже як німецька. Збільшила виробництво зброї, побудувала воєнні заводи, просто воювала, готувалася до війни як шалена. Але вирішила не воювати, бо союзники її не підтримали. Капітулювала, по суті. А Польща нічого не робила, до чого не готувалася, а вирішила воювати і програла. І всі говорять: але ж Чехословаччина в результаті більш-менш мудро поступила, її хоча б не зруйнувала. Вона все одно не мала шансів виграти у Німеччині. Ну, а Польща вирішила спробувати і все одно зруйнувалася тільки шляхом жахливих руйнувань, жахливих життя в окупації. Але я вам розповім, що відбулося в результаті того, що Чехословаччина вирішила не воювати. Німеччина отримала доступ до всієї її військової промисловості. І ось все те, що вироблялося на чеських і словацьких заводах воєнних, головним чином чеських, всі ці танки, всі ці бронемашини, всі ці снаряди, всі ці літаки навіть, все це полетіло на голову куди? Польщі. На голову поляків, потім британців, потім французів. То, може, варто було в Чехословаччині воювати, а їм підтримувати Чехословаччину? Тому що, насправді, це все закінчилося їхньою власною загибеллю. Тому те, що воює Україна, це, знаєте, честь нам і хвала. Тому що ми стримаємо Росію від подальших дій. Уявіть собі, що ми не воювали, бо Росія сюди прийшла. І вся продукція харківських воєнних заводів, київських,
Все це потім пішло в інший бубік, на інші колишні радянські республіки. Все це почало загрожувати країнам Європи. Все це змусило їх домовлятися з Москвою. Тут був найбільший військово-промисловий комплекс Радянського Союзу. Тут, не в Росії. Тут були головні воєнні підприємства. Тут ми ходили по вулицях, де були загалом воєнні заводи. І у Львові також, як ви пам'ятаєте, різні там електрони і таке інше. Що там робили? Всі ці поштові скриньки. І цього всього немає. Але це все відновити, якщо потрібна саме військова промисловість в такій країні, як Росія, це питання кількох років. А Гітлеру навіть не потрібно було і кількох місяців, щоб все це перезапустити і почати з Чехії видобувати. Ось вам відповідь про важливість цієї російсько-української війни. Тому я б на місці наших союзників не вигадував би дурних планів, скільки областей українських віддати Путіну, тому що йому не потрібні жодні області. А я подумав би, як підтримати Україну, щоб Росію стримати і, в принципі, переконати її, що в неї нічого не вийде. Так. Здається, історія, знаєте, мала би бути ця фраза «історія хороший вчитель», але хороший вчитель тільки тоді, коли вчителя чують і розуміють, про що вчитель говорить. В більшості випадків, на жаль, воно не так станом на зараз. Але, пане Віталію, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Віталій Портніков, журналіст-публіцист. Я закликаю нашу аудиторію переходити на YouTube-канал Віталія Портнікова. Там більше інформації. Пан Віталій там детальніше аналізує події, які відбуваються у світі, зокрема і зміну кандидатів від Демократичної партії в Сполучених Штатах Америки і багато чого цікавого. Тож я закликаю слухати Віталія Портнікова, аналізувати і читати історію. Тільки вдумчиво. Пане Віталію, я вам дякую. Дякую.